Вітаємо на нашому свіжому розборі. Сьогодні ми занурюємося у правовий ландшафт цифрових активів в Україні. Розглянемо це як такий собі професійний майстер-клас. Наша мета – допомогти розібратися у новому законі про віртуальні активи. Ніякої води, тільки факти та норми закону про те, як держава насправді регулює цей ринок. Рухатимемося за таким планом. Спочатку основи віртуальних активів, далі права інвестора, третій крок – вибір легального провайдера, потім з'ясуємо, хто ж контролює ринок, і наостанок – як захистити себе під час спорів. Отже, урок перший – основи віртуальних активів. Знаєте, фундаментальне запитання, з якого все починається – у що саме вкладається капітал? Давайте на мить забудемо про весь цей технічний жаргон і поглянемо, як цей інструмент бачить українське законодавство. Стаття 1 закону каже досить чітко. Віртуальний актив – це нематеріальне благо, об'єкт цивільних прав, що має вартість та виражене в електронній формі. Звучить трохи сухо, правда? Але зверніть увагу на суть. Держава офіційно визнала, що цифрові активи – це легітимні об'єкти з реальною цінністю. Це вже далеко не просто якийсь абстрактний набір коду десь там у блокчейні. Це повноцінний цифровий товар. І тут є абсолютно критичний поділ. Закон ділить всі активи на дві великі категорії – незабезпечені та забезпечені. Незабезпечені – це суто цифрова цінність. Вони не дають жодних майнових прав на щось у реальному світі. Уявімо унікальний цифровий меч у грі або класичну криптовалюту. Це воно. А от забезпечені віртуальні активи – це зовсім інша історія. Вони посвідчують майнові права або права вимоги на реальні об'єкти чи валюту. Наприклад, цифровий токен, який дає право на частку у фізичній нерухомості. Це працює як така собі сучасна електронна розписка або цифровий документ на право власності. Переходимо до уроку другого – права інвестора. Стаття 6 містить просто наріжний камінь цифрової безпеки. Володілець ключа віртуального активу є власником такого віртуального активу. Закон дуже чітко фіксує, хто тримає ключ, той і є власником. Приватний ключ – це абсолютний юридичний доказ права власності. Звісно, якщо ключ передається комусь іншому, наприклад, ліцензованій біржі на зберігання, то далі все вирішують умови договору. Саме тому безпечне зберігання ключів – це буквально питання номер 1. А от 9 стаття закону розгортається у цілий список гарантій. Тут передбачено вільний вибір контрагентів, також є залізне право вимагати від провайдерів кристально чистої та правдивої інформації про їхні послуги. Крім того, інвестори мають можливість відкривати спеціальні банківські рахунки суто для операцій з цифровими активами, вимагати належної якості послуг і, найголовніше, закон прямо гарантує судовий захист. Урок третій – вибір легального провайдера. Як же безпечно орієнтуватися на ринку і як закон вимагає обирати легальну біржу чи кастодіана? Для компаній існує суворий трикроковий алгоритм допуску. Крок перший – жодних зв'язків з державами-агресорами, ні серед засновників, ні серед бенефіціарів. Крок другий – бездоганна ділова репутація керівництва та легально сформований статутний капітал. Ну і крок третій, найголовніший – наявність офіційного державного дозволу. Щодо статутного капіталу, тут закон встановлює дуже високий поріг. Залежно від послуг, провайдери-резиденти повинні мати від 35 до 70 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Для нерезидентів ця сума злітає у 5 разів. Це такий собі потужний фінансовий фільтр. Він гарантує, що на ринку працюватимуть тільки серйозні, стабільні гравці, які реально здатні нести відповідальність перед клієнтами. Наш четвертий урок – хто контролює ринок. Якщо вимоги настільки суворі, хто ж за цим усім стежить? В Україні діє подвійна система нагляду. Національний банк України відповідає виключно за ці віртуальні активи, які забезпечені валютними цінностями. А от Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку бере на себе все інше – незабезпечені активи та ті, що забезпечені майном. Такий розподіл гарантує, що кожен сегмент має свого профільного регулятора. І повноваження у цих регуляторів, скажімо так, дуже серйозні. Вони не просто видають чи анулюють дозволи. Вони можуть проводити офіційні інспекційні перевірки, жорстко контролюють фінансовий моніторинг і можуть застосовувати санкції за порушення. Тобто приватний інвестор не залишається сам на сам із гігантами ринку. Держава постійно тримає руку на пульсі. І фінальний п'ятий урок – захист під час спорів. Що робити, коли щось іде не так? Закон прописав реальні механізми впливу, наприклад, відчутні фінансові санкції. Це величезні штрафи для провайдерів за роботу без дозволу, надання брехливої інформації або ігнорування вимог держави.
Якщо права клієнта порушені, можна сміливо звертатися до регулятора. Але тут важлива деталь. Скарга має підкріплюватися з залізобетонними документами, виписками транзакцій чи копіями договорів. Тоді це стає прямою підставою для жорстких санкцій проти порушника. 9 стаття прямо каже, що учасники ринку мають повне право на судовий та інші способи захисту. На практиці це означає чіткий алгоритм дій. Спочатку подається офіційна скарга самому провайдеру послуг. Не спрацювало? Тоді скарга йде до Нацбанку або комісії з цінних паперів, разом з усіма виписками та цифровими ідентифікаторами. Ну і фінальна інстанція – це, звісно, суд. Механізм захисту повністю закріплений юридично. Як же застосувати всі ці правові знання для захисту власного цифрового портфеля? Цей закон справді робить ринок прозорішим і зрозумілішим. Розуміння таких речей, як перевірити ліцензію, до якого регулятора йти і які документи збирати у разі спору – це вже не просто теорія. Це практичний інструмент безпеки на щодень. Сподіваємося, цей збір допоміг перетворити складні юридичні норми на зрозумілу покрокову стратегію. Інвестуйте розумно та будьте захищеними.